Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». І я хочу представити вперше в Україні подію світового значення – Міжнародний музичний фестиваль «OUFEST-2013», який буде проходити 8 та 9 червня в Україні. Докладніше вже будемо говорити пізніше. І 14, 15 і 20 червня всі глядачі Національної оперети України зможуть побачити надзвичайну прем'єру «Цілуй мене, Кет». Ну, про це, звичайно, докладніше з нашими гостями Галиною Григорчак, солісткою-вокалісткою Київського національного академічного театру оперети, і Богданом Струтинським, художнім керівником, директором Київського національного академічного театру оперети. Вітаю вас, дуже рада, що ви прийшли. Насправді, ось ці події, про які я говорила, вони, певно, дуже рідкі в Україні, але, можливо, я помиляюся. Скільки готувалися і коли була задумана ось ця прем'єра і фестиваль? Можна почати, звичайно, з фестивалю, я думаю, та, який 8 червня розпочнеться. Цікаво. Дійсно, подія надзвичайно знаменна, тому що це фестиваль є Національної оперети України, придуманий ним, нашим театром, ініціативною групою, зініційований і зроблений вже, так? В цьому фестивалі бере участь 10 країн, значить, тому він має значимість велику не тільки мистецьку, а ще й туристичну, і культурологічну, тому що фестиваль насичений надзвичайно цікавою програмою. Він має 2 дні. Перший день – це місто Буча, в мальовничому парку. Там ми маємо таку літню естраду Національної оперети України. Ми мали 26-27 вересня минулого року відкриття. Значить, і протягом цілого дня будуть просто дуже багато заходів. Там навіть буде так звана музична кухня від відомого шеф-кухаря Ерве Бурдона. Значить, ми будемо робити таку презентацію музичних страв, там, ну, така гарна. Пані Галино, зокрема, от ви коли будете найбільше задіяні в фестивалі і яка місія на вас покладена? Ну, я задіяна в 2 дні, 8 і 9-го. Майже всіх заходах. Так. Ну, практично на вас це тримається, так? Що так, ну, не сказати? Тільки на мені, так не можна сказати. Ну, от, багато гостей. В чому зараз складнощі підготовки? І для вас особисто, ну, от ваші враження від підготовки до фестивалю і від очікувань, звичайно. Ми дійсно, це для нас перший наш фестиваль такий, і ми в великому очікуванні, емоції просто переповнюють нас, ми хвилюємося, ретельно готуємося до цього фестивалю і очікуємо чогось такого грандіозного, нового, емоцій свіжих, нових. Галина буде виконувати дуже складний номер, це «Кандід». З мюзиклу. Розкажіть про цей номер. Опера мюзикл, так. Це Бернстайн, американський композитор, який в свій час написав дуже багато відомих мюзиклів. І цей номер, арія Кунігунди, вона є найскладнішою, можливо, з усього репертуару мюзикливого такого. Ну, просити я вас не буду заспівати. Чи все-таки можна якийсь уривочок? Я думаю, що наглядачам не зацікавить. Якщо ви можете, нам би було просто дуже цікаво почути. Ну, можливо, я заспівала би щось з мюзиклу, який у нас напередодні буде прем'єра. «Цілуй мене, Кет». «Цілуй мене, Кет», так. Тому що, ну, «Кандід» – це дуже така тиситурна. Добре, річ. Добре, ми почекаємо, зараз ще поговоримо. Студії. Краще, звичайно, краще приїхати. А взагалі, хто може приїхати на цей фестиваль? Будь-хто? Чи треба заздалегідь якось купувати квитки? Ні, там дуже, ну, гості, це робиться для киян, для жителів Київської області, міста Буча. І... Ні, це дуже демократично. Там, звичайно, продаються квитки, але можуть люди, програми є навіть для дітей, от, наприклад. Звичайно, що матері там з дітьми, які гуляють в парку, там буде ціла розіграна акція, дитяча перформанс такий у пошуку скарбів, так? І діти будуть разом з нашими артистами відігрувати «Острів скарбів», значить, так би мовити, наш останній дитячий мюзикл. А потім о 19-й годині гранд-концерт на 2 години, на 2 частини, понад 2,5 години, грандіозна програма, тому що задіяно в програмі є опера, оперета, мюзикл, і потім після основної програми ще ввечері в ресторані буде така, якби, знаєте, вечір-паті в тому плані, що будуть люди мати можливість і спробу заспівати щось таке національне з кожної країни. Наприклад, литовці заспівають литовську народну, там, румуни румунську, з Відня, там, з Польщі, з Казахстану. А чи буде співпраця от з нашими українськими артистами і з-за кордону? Ну, будете разом співати чи ні?
В цьому проєкті? Чи так, будемо пересікатися? Саме 8 червня, 9 можливо. Так, на вечірці саме от ввечері, а в основній програмі у нас такого немає. Немає. Як вам взагалі поєднання опери, оперети, мюзиклу? Наскільки це складніше, наскільки це освіжило там, можливо, вашу творчість, от ваші відчуття особисті як артиста? Ну, звичайно, для виконавця, для артиста це тільки подарунок долі. Виконувати різні жанри, мати змогу реалізувати себе в декількох жанрах. І саме це хочеться показати європейцям, що наш театр, він не просто має носить назву національний, він на європейському рівні високому. Ми виконуємо як оперу, так і оперету, так і мюзикл, розумієте? І саме цим хочеться поділитися і залучити європейців, виконавців європейських до нас, щоб вони так само цікавилися і нашим мистецтвом. Ну от я думаю, що 9 червня, коли буде спіритичний сеанс, можливо, ще більше буде змоги. От що це за сеанс, розкажіть? Цікаво. Я вам скажу, що до Національної оперети України зараз приєднаний центр Івана Семеновича Козловського. Значить, вітання Козловського. Тепер це наша площадка. Uh-huh. І ми відкриваємо її презентацію, робимо 9 числа о 15 годині на Хрещатику 50. Значить, це відкриття. Буде круглий стіл на тему взагалі, що таке фестивальний рух в Україні. Там буде спеціальний спіритичний сеанс, який буде викликати дух фестивалю. А значить, є такий дух? Звичайно, як інакше? Це ми ж театр, ми творимо свою історію, свою якусь певну таку, знаєте. Ну, якщо є дух опери, так, от, і призрак опери, то чому немає його духу фестивалю? Однозначно є. Для вас що означає цей фестиваль? Чи є дух? Як відчуваєте? І як відрізняються, наприклад, виступи в Україні та за кордоном? Чи дух однаковий, чи ні? Ну, звичайно, кожна країна має свої так, традиції, звичаї. Але хочу сказати, ми їздили за кордон, виступали, співпрацювали із Румунією, з Литвою. Бачили виступи, можу сказати, що наші виконавці далеко не на останньому місці по якості. А від фестивалю я очікую нових вражень, нових емоцій. Хочеться зустріти своїх друзів, які от, приїдуть на фестиваль. Це запрошені гості, можна сказати, Бондаренко. Андрій Джамала запрошена, так, Пономарю. Я з ними вчилася в консерваторії, тому буде дуже приємно поспілкуватися з ними і зустрітися. А от цікаво, як вони, якщо ви от разом навчалися, чому так розійшлись? Ви свідомо обрали оперету? Чи, можливо, ну, це був один із варіантів, куди ви хотіли піти? Як відбувся цей вибір? Ви знаєте, мене доля привела в оперету. Я не можу сказати, що я прийшла сама, так. Я прочитала об'яву, що йде набір в оперету, але сама доля мене сюди привела. І я не шкодую абсолютно. І от уже практично ви одна з найпопулярніших артистів, да? Найзнаменитіших. Ну, 13-го відбудеться прем'єра «Цілуй мене, Кето», цього незабутнього мюзиклу бродвейського. Але це буде для журналістів, наскільки я розумію, закритий такий показ. Чому? Це для всіх глядачів, не тільки для журналістів. Це відкритий показ. Він, правда, буде не о 19 годині, а буде о 12 годині. Ну, фактично, перші половини. Так, так. Значить, це така генеральна репетиція, знаєте. І я почав робити такі вже акції 3 роки підряд на всі прем'єри. Значить, робити таку відкриту здачу. Тому що, по-перше, ти перевіряєш на публіці, на живій публіці, що це таке. По-друге, дуже цікаво, як сама трупа збирається, знаєте, знаючи, що завтра основна прем'єра, так? Значить, наскільки вона перегорає чи не перегорає, наскільки є перспектива, знаєте, тримання своєї фізики, емоцій до завтрашнього дня, бо то треба розрахувати сили на все. Не просто прийшов, зіграв, все, перехрестився, Новий рік зустрів і забув. Чекаєш другого наступного року. Ні, треба розрахувати все. І це дуже цікаво, це така проба. Знаєте, для нас. От цікаво, після фестивалю з 9 числа по 13 у вас будуть сили ще для виступу? Взагалі, перший показ, другий. Чому полягає наша робота, майстерність? От, ти кажеш, Богдан, будеш розрахувати свої сили. На який день все-таки припадає найбільше енергії віддачі? Ну, на першу прем'єру. На прем'єру, так. Тому на показі це буде... Ні, показ для нас як прем'єра, це повністю в костюмах.
без зупинки, з оркестром, з гримом. Повністю. Наскільки відрізняються ці дні прем'єр, виступи між собою? Наскільки є якісь відмінності? Ну, в ці дні ми відриваємося від землі і пориваємо в світ емоції, мюзиклу. Ми живемо життям наших героїв. Але сам виступ змінюється? Якісь моменти, десь костюми, якісь нюанси? Чи ні? Чи все придумано настільки, що це йде як годинник? Цікаве запитання. Дивіться, зараз йдуть прогони вже. От, наприклад, у нас сьогодні була репетиція, значить були прогони теж. Ми от після фестивалю 9 числа маємо репетицію одразу о 16 годині. Уявіть собі. У нас буде репетиція до вечора, аж до 22-ї. І ці всі години артисти будуть віддаватися на всі 100%. А на прем'єрі будуть грати на 150%. От в цьому тільки різниця. Добре, тоді в чому особливості бродвейського мюзиклу? Да? Ви його так позиціонуєте. Це дійсно бродвей, це мюзикл. Що там буде? Ну, в чому сама оця родзинка? В чому? Ну, от, я хочу це буде Америка? От, що це? Послухати, от, це будуть ті далекі актори, там, роки цього бродвею? Ну. От цікаво, для як мене... ви задумували і що це для вас? Так, так. Для мене цей мюзикл, мені дуже подобається музика. Я отримую дуже велике задоволення Добре, від ролі. Вже, не співайте, вже так хочеться почути. Так, так. Ще хочу сказати, що мюзикл, він сама музика дає більш розкуті рухи. Якщо граєш класику, треба тримати там спинку, все тут. Дуже воля. В рухах, в співі, в грі, в усьому. Я навіть дуже багато в собі відкрила, як в актрисі, як в людині, таких якостей, які навіть не підозрювала. Тому така роль для мене дуже цікава. Ну, заспівайте нам вже. Ну, з чого починається наша оперета? Так, мюзикл. По сюжету йде гра в грі, тобто ставлять вистав, всі готуються до прем'єри. І з цього починається мюзикл. І співають «І знов прем'єра, і знов аврал». Нервових зойків дев'ятий вал, такий гармидер, що просто жах, та все ж прем'єра буде все одно. Ой, просто чудово, ну дійсно, я думаю, що всі гарно, просто гарно. Зараз хочуть прийти, не будемо багато слухати. Пане Богдане, все-таки, як ви задумували цей мюзикл? Це надзвичайно складна робота, надзвичайно складна. Вона дуже складна в декорації, актори грають на висоті 3,5 метрів. Вони грають на двох просторах, вони постійно в русі, у них дуже складна хореографія. Я хотів би відзначити роботу своєї постановочної групи Вадима Прокопенка, балетмейстера, Дмитра Морозова, головного диригента постановника і хормейстера. Ви не побачите, де є хор Ігора Ярошенка, хормейстера. Ви не побачите, де є хор, а де балет. Ви не побачите зміну, де є артиста, де є балет. Вони наскільки рухаються, наскільки натреновані, дуже складна робота. Дуже складна декорація, вона трансформується, використовується понад 30 мікрофонів. Всі це звукове оформлення дуже складне теж. Для звуковиків це дуже важка робота, тому що треба вивести баланс, розумієте? Ми до сих пір ще експериментуємо і думаємо, чи ми будемо грати тільки вокал, співати під мікрофони, чи будемо вести і діалоги під мікрофони. Це все йде, що, знаєте, такий експеримент, проба. Так, до 11 числа ми вже вийдемо на той рівень, підведемо риску і будемо знати, що 11 вечірня робота йде вже в чистову, так і без зупинок, так як вона буде йти вже на прем'єрі. Скільки взагалі людей задіяно? Вся трупа. Дуже багато. Вся трупа. Дуже великі ролі чоловічі, драматичного тексту надзвичайно багато. От Галя грає Б'янку і грає Луїс Лейн. Тобто дві ролі, тому що складність цієї роботи полягає в тому, що він грає сучасне життя, тобто людей, акторів в театрі, які репетирують виставу, а потім грають саму виставу у шекспірівський час. Тобто дві форми костюмів, сучасний костюм і костюм з епохи 1500. І дві форми себе. І дві форми як людини, так. Тут вона така, от в житті вона така дуже розкута, Луїс Лейн. А там на сцені вона така дуже побожна, така б'янка, дуже, знаєте, зовсім дві інші актриси, зовсім дві інші психологічно людини. Тому складність ще й в цьому, в способі існування актора на сцені. І скільки триває ось ці всі кілька способів існування? 2,5 години. Робота 2,5 години. Ну, фактично, цей мюзикл – це світовий рівень. Так.
далі, можливо, з ним на фестивалі, можливо, 100%. На якісь нагороди. 100%. Куди можна з ним от планувати? Ну, однозначно, ми поїдемо на гастролі в листопаді до Бухаресту. Це 100%, тому що ми отримали вже таке запрошення, ще не бувши прем'єри. А далі ми плануємо поїхати з цим проєктом. Плануємо поїхати до Німеччини. Маємо теж такий переговорний процес. Можливо, це буде Бельгія, можливо, це буде Німеччина. Але це все переговорний процес. А от вам би хотілося десь працювати не в Україні, а все-таки за кордоном? Хочеться в Україні зробити. Чому всі хочуть лишитися в Україні? Ну, чому не всі хочуть залишитися в Україні? Бо дуже багато співаків виїхало. Але хочеться, щоб в нас було так, як закордон. Щоб до нас приїздили. Це вдячність нашій Київській національній опереті. Те, що я залишилася? Да, те, що це патріотизм чи це... Це, напевно, патріотизм. Я не можу без чи України. Я думаю про те, що... Десь я не в Україні, і я вже повертаюся думками в Україну. А ми взагалі багато втрачаємо своїх артистів українських? Багато. Дуже багато людей, які вже з третіх курсів виїжджають. І сьогодні це кадри, які поповнюють основні оперні театри світу. А в Україні, на жаль, вони не залишаються. Це в тому, що немає матеріальної бази? Я думаю, що і не тільки в цьому. Матеріальна база, те, що немає житлового фонду, люди не дають квартири. Немає серйозних контрактів. Я вважаю, що люди мають сьогодні працювати на контрактній системі, так як це за кордоном. І я над цим зараз теж працюю. Значить, я вважаю, що люди не можуть, треба розділити підхід зарплатний, розумієте? Ну, от є ведучі актори, так? Є актори, які, скажімо, мають інші плани, так, ролей. Однозначно, ведучі артисти мають мати вищі оклади, вищу зарплату, таким чином вони будуть мати вищу свободу. Вони не думати будуть завтра про те, що вони ще десь мають якусь шукати халтуру і десь виїжджати за кордон. Вони будуть формувати свій банк і будуть тут однозначно працювати. А в нас не так? У нас провідні актори отримують... На жаль, не так. На жаль, вони мають вищі оклади, ясно, по коефіцієнту. Це зроблено так в національній опереті, завдяки тим змінам, які у нас сьогодні пройшли, завдяки національним окладам. По статусу національній, але все рівно це не так. Сьогодні в нас не контрактна система. Ну, я думаю, що завдяки ось таким артистам і завдяки таким керівникам, що в принципі Україну можна підняти і до світового рівня, і 100%. Про неї всі знатимуть, як тільки гарні приклади. Завжди, де б ми не були за кордоном, люди стоять по 10 хвилин, нас не відпускають, як мінімум 10 хвилин. Вони дуже люблять. Ми коли приїжджаємо на гастролі, ми маємо величезний успіх, і ми представляємо не тільки театр, представляємо державу, і я цим дуже горжуся. Мені колись посол наш в Румунії, пан Бауер, сказав таку річ. Ви знаєте, каже, ви за один вечір зробили більше, ніж ми зробили за півроку. І це правда. І я завжди кажу всім своїм, ми повинні тут, в Україні, будувати свій Covent Garden, будувати свій Music Hall, і так формувати, об'єднувати ідею акторів, знаєте, значить, ідею театру, побудови театру. Це була одна велика сім'я, непереможна сім'я. Пане Богдане, я вам бажаю успішно працювати, успішно творити і отримувати за це, звичайно, віддачу від артистів, ну, можливо, навіть і від держави. Пані Галино, вам бажаю натхнення, творчості, успішно все провести. Нагадаю ще всім глядачам, що 8 та 9 червня відбудеться Міжнародний фестиваль ОФЕС 2013, а починаючи з 13 червня можна вже йти на прем'єру «Цілий манекет». Я вам дякую, що прийшли, дуже рада була спілкуватися. Нагадаю, що гостями студії була Галина Григорчак, солістка, вокалістка Київського національного академічного театру оперети, та Богдан Струтинський, директор і художній керівник Київського національного академічного театру оперети. Будьте з нами і дивіться прем'єри, дивіться, ходіть на фестивалі і, звичайно, стежте за новинами на парламентському телеканалі «Рада».